Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події вівторка, 19 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. Волонтери зоозахисних організацій Хмельницького сьогодні о 9:30 ранку збираються біля управління Нацполіції в області на вулиці Зарічанській, щоб написати колективну заяву на Володимира Байдича, якого захисники тварин звинувачують в жорстокому поводженні з собакою. Олена Голубничий, голова громадської організації «Захисту тварин врятує життя», розповідає, вона та її колеги хочуть домогтися покарання для фігуранта розповсюдженого в соцмережах відео, на якому Володимир Байдич прив'язав до машини собаку та волік її, за словами очевидців, 1,5 кілометри, доки автівку не зупинив випадковий свідок. Історико-архітектурний опорний план відтепер матиме селище Меджибіж. Представники Інституту культурної спадщини дослідили історичні пам'ятки міста і розробили план, згідно якого перед тим, ніж щось реконструювати або будувати в історичній частині Меджибіжа, потрібно отримати відповідний дозвіл. Про це Суспільному розповіла наукова керівниця проєкту, в рамках якого розробляли план, Людмила Томілович. І це є такою, скажімо, необхідною документацією для тих, хто проєктує генеральний план міста, для того, щоб зрозуміти, наприклад, деяку висотність можна давати, щоб не порушити існуючу архітектурно-просторову композицію, щоб, наприклад, не запроектувати там промислові підприємства чи громадські будівлі, там, наприклад, на археологічних пам'ятках, зокрема на курганах. Майже 25 мільйонів гривень медичної субвенції отримує Хмельниччина на охорону здоров'я. На оплату праці медичним працівникам, на лікування хворих на хронічну ниркову недостатність методом гемодіалізу, на лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан, який представляв на засіданні уряду позицію організації, розповідає, ці гроші обласні державні адміністрації мають розподілити протягом тижня між обласним бюджетом, бюджетами міст обласного значення, районними бюджетами та бюджетами об'єднаних територіальних громад. З його слів, асоціація звернулася до Міністерства охорони здоров'я з листом про необхідність забезпечення медпрацівників заробітною платою, хворих на цукровий діабет препаратами інсуліну та лікування хворих на ниркову недостатність до кінця 2019 року та наступні роки. Кабмін збільшив медичну субвенцію на 731 мільйон. Ці кошти розподілили між областями. Найбільше отримала Дніпропетровська область – понад 64 мільйони, найменше Тернопільська – менше 9,5 мільйонів гривень. Хмельниччина, нагадаю, отримала майже 25 мільйонів. Будівництво стадіону в Чемерівцях відновилося і завершиться в наступному році. Будівля закінчена на 90%, каже селищний голова Олександр Собань. На цей рік Міністерство регіонального розвитку надало для цього 3 мільйони гривень. В 2020-му фінансування не буде. Зі слів селищного голови, стадіон завершить за гроші об'єднаної тергромади. Для цього потрібно 1,5 мільйона гривень. Місцеві хлопці приходять на стадіон пограти в футбол будь-якого дня. Матвій Данчук розповідає, займатися спортом на полі з природним газоном їм не забороняють. Не забороняють нам ходити, тільки деколи можуть заборонити в штрафну зайти. А так то, якщо посередині поля, то дозволяють заходити. На полі відбуваються і футбольні зустрічі дорослих команд. В середньому йде 2-3 ігри в місяць. Місцевих команд у нас 16. Природний газон – гордість директора стадіону. Віталій Думський не приховує, щоб утримувати траву зеленою і рівною, треба працювати весь рік. Каже, допомагає в цьому система поливу і водовідведення. Цінність нашого поля в тому, що його виростили в Ладижині, однорічна трава. Коли приїхали ветерани збірної України, вони сказали, ми такого поля, селище міського типу, це перше футбольне поле, де ми побачили, що тут нормальне футбольне поле. Стадіон розрахований на 2000 глядачів. Збірна ветеранів України в свій час тут, стадіон був забитий. Забитий, не було де сісти. Крім футбольного поля, тут облаштують майданчики для гри, волейбол і баскетбол. Коли вистачить грошей, зроблять гумові легкоатлетичні доріжки. Під головною трибуною з боку вулиці планують розташувати крамнички. 5 років за 1 гривню в рік, але ти доводиш до пуття. Через 5 років ми починаємо тобі здавати в оренду це приміщення. Є вже 4 заявки від підприємців. Стадіон у Чемерівцях добудують наступному році. На 90%. Ще десь треба буде, щоб все його закінчити, десь 1,5 мільйона, бо це тільки внутрішні роботи. Нагадаю, стадіон почали будувати в 2000 році. Тоді його вартість складала 16 мільйонів гривень. Гроші надавав Державний фонд регіонального розвитку. За його умовами, проєкт міг реалізовуватися протягом 3 років. В Чемерівцях у ці строки не вклалися, фінансування припинили, будівництво заморозили. Я їздив в Київ, ми добилися, повернули, його включили ще цей рік в фінансування для того. Все, що решту, що ми не встигнемо зробити, що не профінансовано буде за кошти ДФРР, громада буде фінансувати з січня місяця, будемо доробляти просто за свої кошти.
Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрінемося о 13:30.